Я завжди мріяла, щоб про красу та велич моєї країни дізнався світ. Кіно – непоганий інструмент для цього. Ми навчимо вас цінувати своє. Щотижня у кіно. Ми вітання, друзі! Мене звати Яніна Соколова і в ефірі програма «Кіно». Сьогодні говоримо про одну із найочікуваніших українських стрічок. Зазначу, що ми про неї вам розповідали минулого року, казавши, що от-от фільм, заснований на реальних подіях, вийде в прокат. Прокату не сталося, але, тим не менше, наше бажання побачити стрічку «Черкаси» в широкому українському прокаті було протягом всіх цих довгих місяців. Нарешті це сталося. Фільм «Черкаси» із 27 лютого ви зможете подивитися в усіх великих кінотеатрах країни. Чи ти либишся, тебе що, день народження? Нагадую, що громадські заворушення, які відбуваються в Києві, жодним чином не стосуються нас, як екіпажу корабля, що входить до складу ВМС України. Отже, «Черкаси» – це український художній фільм режисера Тимура Ященка про оборону одноіменного морського тральщика, заблокованого російськими військовими в бухті Дунузлав в березні 2014 року під час анексії Криму. Стрічка створена за підтримки Державного агентства з питань кіно. Прем'єра відбулася на фестивалі Одеському міжнародному минулоріч, ну а прокатна історія вже от-от станеться, і ми з вами із насолодою подивимося, як все було. Головні актори цієї стрічки, і впевнена, що чарівні обличчя – це хлопців, з якими мені буде досить важко просидіти 20 хвилин, аби, знаєте, не захопити їх в обійми і ну, не запропонувати одному із них руку та серце. Мій чоловік сподівається, що зараз не біля екрані. Буде досить важко, тому що це ну, одні із найвідоміших молодих акторів. Ви їх бачили вже і в повному метрі, і в серіалах українських. Ну, а тепер вони в «Черкасах». Дмитро Сова, Євген Ламах, поруч зі мною. Привіт, я рада вас бачити. Привіт. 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 Нас треба було загримувати трохи, тому що ми зараз будемо червоніти. Я вже почервонів. Ну, це так задумано, щоб на контрасті зі мною ви виглядали гірше, а я краще. Окей, хлопці, я вас вітаю. Насправді, жарти жартами, ми навчалися в одному університеті, і ця історія жартівлива, а вона передусім через ну, мою повагу до вас, прекрасну атмосферу, яка існує серед людей, яким не все одно, що відбувається в українському кіно. І я рада, що ви якраз оплот молодий цих талановитих акторів, яких ми бачимо. Жень, ти ж знімався в «Крутах», так? Та? Дім, ти в «Крутах» не знімався, але не знімався. Ти знімався... Знімався «Я з тобою». Уважайте ваших суперників. Задача бойца не просто победить, а изменить соперника. В противном случае вы будете сами себя разрушать. Донбасс разрывается! Начальная стадия саркома. Вам нужно поговорить. Не о чем нам говорить. Я просто выиграю. Четыре боя не выдержишь. Не держу! То, что ты задумал, нереально. Это мое бабло. Найдет нас. Или найдет Таня. 5 лет назад я допустил ошибку. И сейчас я намерен ее исправить. Я с тобою. Був такий фільм, так. Там також події з Донбасом були пов'язані. Угу. Тобто, якщо ви бачили «Я з тобою» і «Крути», то я впевнена, що хлопці вам відомі. Слухайте, «Черкаси» – це, ну, як на мене, дуже знакова історія. Те, що так довго стелили із прокатом, готували, там якісь перипетії були, я так розумію, з продюсерським складом, щось весь час не складалося. Це тільки підігрівало наше очікування. Ви фільм вже бачили. Я фільм не бачила. Я бачила тільки фрагменти. Хоча зазвичай перед програмою мені дають подивитися тут, ну, застяли трохи, забоялися показати мені. Та ні, я не думаю, я думаю, що... Але, ну, не знаю, якась причина, фільм, ну, не дали нам для перегляду. Втім, ви зараз можете мовою тих людей, які безпосередньо брали участь в цій історії і переглядали фільм, пояснити, чому «Черкаси» – це унікальне кіно? Забігаючи наперед, але не дуже хочеться, якби, підвищувати планку фільму, поки що він ще не вийшов в прокат. Але, як, ну, я подивився цей фільм і... Це хороше кіно. Це кіно. І це кіно. І це кіно не тільки українське, це європейське кіно, як на мене.
А чим ти визначаєш фактор європейськості? Який лакмус в цьому? Ну, по-перше, тому що міжнародна прем'єра «Черкас» відбувалася на Варшавському міжнародному кінофестивалі. Mm-hmm. Це раз. А по-друге, ну, в мене є якісь теж критерії оцінювання. Mm-hmm. Ось. І не те, що я там знімався, я свою роботу оцінюю, якби... Mm-hmm. Ну, я знаю, куди ще і як, і мені не подобається, але якщо брати цілісність, то це картина, і це кіно. Діма нормально там зіграв? Супер. Супер. Дім, Женя, що там? Я просто... Налажав? Ні? Ні, все було все. Добре, я взагалі в захваті від нього, я йому про це не кажу, але... Сказав, як актори і людини, так. Даю тобі останній шанс перейти на нашу сторону з честю. Така собі честь. Але справа в тому, що, розумієш, ми дивилися в Варшаві, ми дивилися режисерський варіант. А у нас покажуть вже варіант прокатний, і я не знаю, що там буде. Ну, наскільки вона зміниться, картина? Ну, до речі, ну це не факт, що покажуть прокатне, тому що після Одеського міжнародного кінофестивалю продюсери були схильні, щоб показувати режисерську версію, тому що вона там зайшла. А сильно вона відрізняється? А ми не бачили прокатне. Ну, і вам нічого не розповідали, ви не знаєте. Пилип Єленко сказав, що йому прокатне більше подобається. Я з тобою поїду. Зазвичай мене насторожує в таких історіях. Це те, що часто сценаристи українські покладаються більше на історичні події, на навіть хронологія. Можливо, вона буде дуже точною. Можливо, це настільки було таємно, а зараз стане явним, і це вразить українських глядачів історію, особливо із нашим важким періодом з анексією Криму. Але часто в цьому немає людей. Мені хочеться спостерігати за історіями людей, якраз, а не з історіями кораблів якраз і територій. Якраз там ви побачите. Це. Розкажіть про своїх персонажів і що з ними відбувається. Оце насправді про що, в чому і, я хочу сказати, інтрига, мабуть, цього фільму. Чому я вважаю, що вона дуже потрібна на цей час? Тому що цей фільм передусім про нас. «Корабель Черкас» — це як уособлення такої України, яка є в даний момент. Світ українського флоту, еліта, войовничі спартанці. Ну, шановний, розказуй, що з тобою сталося? Тому що хтось за, хтось проти, хтось іде, хтось залишається в таких дуже складних подіях, які вирують зараз, в принципі, і тоді, залишаються Нібито герої, не герої, але ж залишаються люди, які роблять для себе якісь висновки. Я просто запитував в одного хлопця, який був тоді на кораблі, я в нього запитую, у нас же був час, коли можна було поспілкуватися, тому що хлопці грали у нас також, військові, як і моряки, вони грали у нас в фільмі. Я запитую, Тоха, а ти чому залишився? А він каже, Діма, я навіть не знаю, що тобі сказати. Я просто не міг по-іншому поступити, і все. Ну, диви, зайці. Зелені чоловічки. До речі, в цьому класно. Це про людей. Тому що у нас немає, ми нібито особлюємо героїв, з яких починається історія, закінчується. Але у нас немає головних героїв. Угу. У нас, мабуть, головний герой — це корабель і всі, які вони доповнюють те, що відбувається. От те, що, там ти дивишся якісь, я не буду називати наші українські стрічки, де мені все подобається, а немає оцієї історії, немає якогось такого, щоб... А у нас, мені здається, що це передусім кіно. Може, не дуже десь там вдале, але це кіно, напрямок. Я бачу і відчуваю його. У нас дуже хороша музика, операторська робота. Склад, який ми набирали, працювали, це було дуже цікаво, тому що у нас був кастинг, потім нас всіх збирали. Ми довго працювали разом до зйомок. І у нас навіть люди злітали, коли Тіма сидить і каже, я не можу, все так нормально, але мені Зайць не подобається. Ну, там актор, який грає Зайця, персонажа.
щось не те. Мені треба, щоб він був такий, не вписується. Він має такий бути такий корабельне рішало. Так. Його потім приходить хлопчина, який один, два, три, і ми вже команда. А коли вийшло вже на зйомки і познайомився з усіма, то це було вже дуже класно. Клас. До речі, така от якась, я не знаю, як сказати, така атмосфера чудова просто. Нас ніхто не готовий воювати з братським народом. Стрілка! Ми останній український корабель у Криму. Це механізм, єдине ціле таке от було. Mm-hmm. І в фільмі це якби... Ну, я не хочу казати про фільм, не хочу хвалити, не хочу... Так ти ж прийшов про фільм говорити. Говори! Я буду говорити... От, до речі, Діма сказав дуже цікаву штуку про моряка, справжнього моряка, який перебував в тих подіях, і що немає головної ролі. Я хочу сказати, що ті моряки, які теж грали у фільмі, в них теж якісь там епізодичні ролі були. От ви... Ну, ви не скажете, чи це актор, чи це моряк. Uh-huh. Тобто Діму можна сказати, Діму можна порівняти з моряком, що він моряк, а того справжнього моряка з актором, з професійним актором. Тобто не виділяється, немає цього, є акторський ансамбль. І з нього ніхто не вилазить. Не може сказати, що цей актор зробив, впорався погано зі своєю роботою. Ми спостерігаємо історію, і в цій історії ми спостерігаємо за персонажами, і куди вони нас ведуть. Якщо б вас попросили в кількох реченнях, от для себе особисто, не слоган фільму, а для себе особисто, окреслити, про що ця історія, що б ви сказали? Ну, для мене це це історія про мужність, uh-huh. Про силу духу, напевно, що. І про щось своє і... Нехай, може, моментами якесь кривеньке, ну, там, чи якесь, але своє, рідне. І про оборону цього рідного. Ну, це для мене. І те, що там черкаси будуть чинити опір, це не дарма. Ну, це такий слог, це прямо ось. Черкаси будуть чинити опір. Клас, ви, напевно, в житті зараз використовуєте цю фразу. Як мем, так? Предлагаю заканчивать этот цирк. У вас два варианта. Сдать корабли или перейти на нашу сторону. Ну, я думаю, що для мене це про справжню дружбу, яка в мене, в принципі, є в житті, про якусь таку те, що не можна розповісти словами. Це просто така от справжня якась, в принципі, і в фільмі, і в житті те, що відбувається, щось таке, ну, дуже справжнє. Якась магія. Така навіть любов, я б сказав, тому що, ну, по-іншому такі речі просто не трапляються. А що там, до речі, з коханням? З коханням, ну, кохання немає, кохання до усіх, до всього, ну, воно таке. Ні, от... я не піду тепер. Як це? Там що, ну як це є кохання? Там є дівчина, там, яка чекає. Там насправді, ну я зроблю такий невеличкий спойлер, там є в мого персонажа є кохання до тварин. Тебе? До тварин. Ну якби він, ну вони ж села хлопці. Так. Женя. Про що ти подумав, Женя? Я про кохання до тварин. Він просто знає, що там відбувається. Ну, ні, а є ж Сакатя Сергія Юр'єва, ну вона жала твою дівчину. А, так. Ну, є кохання. Про тварин згадав, про дівчину забув. Ні, я пам'ятаю про дівчину, але... Черкаси ж мають. Черкаси, це взагалі історія про корабель. Ну. Про військові тращі в Черкаси. Мають чинити опір. Так. Так що? Та є, треба там все є, треба дивитися. Угу. Тут, мені здається, що там кожен для себе знайде те, що він захоче знайти. Угу. І там дуже такі моменти, які... Я не буду казати такі конкретні моменти, але на які режисер і сценарист Тимур Ященко, і там є співавтор Роберт Квільман, вони на ці моменти ставку не робили, а вони зараз, ми дивилися цей фільм, і з тим, що зараз взагалі відбувається в нашій країні, взагалі, що відбувається, там деякі моменти, на які взагалі ставка не робилась, настільки є актуальними і смішними, просто дивишся і угу, окей. І це просто так, от, ну, от, якісь такі моменти.
отдать все, Рочка. Вам не надоело в нищете жить? Сколько иллюминаторов на корабле? Работа та же. Зарплата в 4 раза больше. Ну там кожен знає для себе все, що захоче. З приводу кіно, ти запитала з приводу європейського кіно. Ну, я просто тебе підтримую, тому що для мене це кіно справжнє. Є іноді такі кадри, операторська робота і режисерська, коли Тіма дозволяв собі... Тіма – це режисер. Так, режисер. Він дозволяв собі робити там по 30, дозволяє, так називати, по 30 дублей, дивлячись на те, що це... Общий план, де багато військових стоїть. Загальний план. Військових, і от щось відбувається. От я дивлюся, а це так, якби картина. Картина. І я розумію, от відбувається. Як картина там, да? Коли сидить Ісус, його апостоли, і от кожен по-різному, і ти дивишся, і все працює. Блін, ну це енергетично, напевно, так круто. Це, до речі, це фінальна сцена в цьому... Це завжди мене вражало в... Ну, так, там взагалі, там статика повна, там повна статика. Тобто ніхто не рухається, ніхто не рухається, але така взагалі енергетика, що ти так, просто через екран. Так, ось ти туди, як сказати, занурюєшся. Ну це схоже на Курськ, історію, яку ми бачили. Себя без остатка. Ты мой навеки. Женя Авдієнко і пробувався. Він, до речі, в Черкасах грав теж. Так? Так. А в Києві був кастинг на фільм Люка Бессона під назвою «Курськ», тому ми про нього згадали. Тіму надихнув ролик, який був на Ютубі. Коли співали, пам'ятаєш, «Воїни світа», «Воїни набра» на Ольшанському. Так. Хлопці моряки співали там з палицями такі от. «Воїни світа, воїни набра, охраняй мене, б'ються до утра. Воїни набра, воїни світа». Він каже, як подивився все, я зрозумів, що треба писати сценарій. Воїни світа, воїни добра! А як, коли ви говорили зі справжніми прототипами своїми, і ті, хто знімався у фільмі, як вони реагують на екранізацію таких історій? У нас не було прототипів, у нас з Дмитром не було прототипів. Не було, так. А у решти були, так? Той, що персонаж Заєць, у нього був Заєць. Так. Як моряки реагують? Так. Що кажуть? Ну, у нас набрехали на зйомках, там. Ну, це все не так. У нас на зйомках були два морячки такі, Міша і Заєць. Ну так, які так були. Які Міша завжди казав: "Тимур, цього не може бути. Ага. Тимур, цього не може бути. Це не може. Ні, ну ми так не за Тимур, так, стоп, кіно. Ну, кіно це ж художній вимисел, перш за все. І це якби це художнє. Мужики, вам это зачтется. А что в случае отказа? Ні, ми не брехали історію. Історія в плані, яка була, така і є. А там за якісь деталі, пістолет, наприклад, не може там пістолет у як ті, що на бригах під'їжджали. Підходили до корабля, як морпіхи? Так, да. Що у морпіха пістолет просто так не забереш там, або ще ж. Ну, якісь такі моменти, якісь такі деталі, які в очі будуть кидати стільки професійним людям, професійним морпіхам там і так далі. Ну, кіношникам і звичайним людям, навряд чи ці речі будуть кидатись в очі. Але вони дуже допомагали. Так. Як хотілося, щоб глядачі, коли подивилися, з якими думками лягали спати, не знаю, йшли додому, телефонували, переповідали. Це колись Ахтем Світаблевська. Якщо викликає емоції, значить це добре. Я думаю, що цей фільм викличе емоції будь-які, неважливо. Окей. Дім. Що у нас все буде добре. Так, і Черкаси у нас і так все добре, а буде ще добре. А у нас все добре, Дім? Так, у нас все добре.
А ви чули? Все добре. Це зараз куди? Я, в принципі, песиміст, але чомусь зараз. У вас є 30 секунд на Валіка. Ось ваша камера. Кожен буквально кілька мотиваційних слів глядачам, які вагаються йти на Черкаси, не йти. Треба йти на Черкаси. Ну, Черкаси будуть на Твіттері, це навіть не говориться. Якщо ви не підете. Якщо ви не підете. Чи ви все одно побачите Черкаси, бо вони будуть чинити опір. Так. Так, я повністю згоден з Женєю. Можна подивитися Черкаси в кіно, що найкраще, тому що це, я гадаю, велике українське полотно, це українське кіно, і це про нас з вами. Приходьте, дивіться і насолоджуйтесь. Це наше. І ще буде якась фестивальна історія. Я хотів сказати йоу. Ми будемо спостерігати. Після прокату, там нібито сказали, що якісь фестивалі ще. Будемо за вас болювати. Жень, дякую. Дякую вам. Дім, дякую, що прийшли. Дякую. Друзі, вам. Фільм «Черкаси» із 27 лютого в широкому українському прокаті. Будь ласка, сходіть, подивіться, потім напишіть нам на Фейсбук, що ви про це думаєте. Навіть якщо не сильно сподобається, все одно напишіть. Ну, якщо сильно сподобається, то, будь ласка, передайте своїм друзям, знайомим, поділіться в соцмережах історію про цей фільм і вашу емпатію. Впевнена, що це для українського кіно вкрай важливо. Будьте справжніми. До зустрічі наступного тижня. Ви закарбєте там пошли? Саша, там ось були антидіпу стоять.